Любі мої неймовірні, всім великий-великий привіт. Ну що, ви готові розпочинати? Так? Або ні? А що такі вже сумні з самого ранку? Ще не прокинулися? Тож зараз прокинетеся. Дмитро Вікторович, я думаю, що треба наших дітей трошечки розкачати і розповісти їм щось неймовірно цікаве. Привіт. Ну що ж, ви просили підготувати для нас матеріал такий самий, як про комах, тільки про бджілок. Тож у нас сьогодні з вами наступна тема в наших чомучках, і вона така: чому бджілки настільки важливі? Ось, тож будемо потихеньку починати. У нас світ взагалі дуже чудовий. Ви бачили, так? Да? Гарні квіти, гарні рослини нас оточують. А чи з вас колись хтось питанням завдавався? А чому у нас така гарна природа? Чи може цю природу хтось створювати? А ну-ка, задумувалися ви? Чи воно просто сонечко світе? І типу все у нас добре. А ну як ви вважаєте? Як у нас прокидаються квітки? А то ви сьогодні Так. всі такі... Ви такі сьогодні всі сонні. Так, Максимчик, прошу. Що квітки ростуть завдяки поживним речовинам, що ми їх поливаємо, на них світить сонце і на них дощі йдуть. Це все. Тобто, пам'ятаєте, да? Коли ми говорили з вами про динозаврів, то там сонце було важливим елементом. Тому що якщо б не було сонця, у нас би нічого не прокидалося. Ось. Тут у нас дуже гарна, неймовірно гарна природа. Я думаю, що ви також бачили квіти, які неймовірно красиві. Але коли ми за цим всім спостерігаємо, коли ми за цим всім спостерігаємо, у нас є ще також наші маленькі друзі, яких ми не помічаємо, а вони важливі. Перше, чому бджілки важливі, вони роблять ось цю красу. Тобто, за допомогою їх опилення. Опилення – це коли у нас, дивіться, у нас сонечко світе, а далі квітці потрібна водичка. У нас же не завжди на квітку може вона потрапляти. Квітка може знаходитися десь в закритому приміщенні, да? Або може на неї погано сонце потрапляти. І для цього у нас є маленькі робітнички, які називають бджілками. Тобто бджілка може перенести водичку туди, куди вона не потрапляє. І таким чином у нас з вами все-все-все навкруги. Я думаю, ви не бачили такого, да? Щоб у нас росли квіти, і так тут є квітка, а ця квітка виросла, а та квітка не виросла. Ні, бджілки над цим трудяться, і вони відіграють важливу роль, тому що всю природу. От ми сьогодні такі типу сонні прокинулися, під'єдналися, і нам не вистачає тієї пчілки, яка буде нас говорити: вставай, вставай, прокидайся, вже у нас скоро обхід буде, прокидайся, камон. Ось, в такому плані. Природі з цим більше пощастило. В них є такі маленькі друзі. Так, Маленія, ручку бачу підняла. Слухаю тебе. Просто я на запитання перше хотіла підняти. Ага. А що було за перше запитання? Нагадай, будь ласка. Що квіти, що квіти просинаються. Давай, будь ласка, послухаємо тебе. Так, квітки просипаються, тому що що? Сонечко світить на них, ми поливаємо них, дощ капає. Молодчинка. Ось.
Так. А ці помічники, яких ми не бачимо, тому що вони маленькі. Ми з вами помічаємо пчілку тільки тоді, коли вона, наприклад, або летить, да? Пролітає, ми чуємо звук, або коли їх дуже багато. Але ми не завжди звертаємо увагу, коли проїжджаємо і бачимо красу за вікном, да? Або проходимо. Ми не завжди бачимо, що там хтось біля тієї краси знаходиться. Ми далі з вами в подальшому обов'язково побачимо ось такі картини. Та я думаю, що ви також дуже багато зустрічали вже пейзажі, коли до квітки підлітає пчілка. Як ви бачив хтось із вас колись, як бджілка підлітає до квітки? Так, Максимчика, піднята ручка, Максимчик. Я казав, а я хочу сказати, що ми сонних бджілок з дороги садимо на гілочку і відносимо в травичку. Ух ти! Добре. До речі, вони також ще характеризують себе тим, бджілки, що вони сплять кожна із них спить від 5 до 8 годин. Ось. Тобто вони не сплять, наприклад, цілий день, або вони не сплять. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що є такі комахи, як мурахи. Вони можуть відключатися. І, наприклад, відключилися, поспали одну хвилинку, прокинулися. І так дуже-дуже багато разів. То Так, Дмитро Вікторович, наступне. у нас ще є декілька ручок. Аріночка, прошу. Так. Я пісню про бджол. Я чула таку. Пісеньку. Яку Ти саме? згадаєш? Вона На бабуся, я мене комп'ютері таку. На комп'ютері? А ти попросиш маму нам скинути, щоб ми всі також почули, добре? Дуже тобі дякую. Так, і ручка є в Мелані, і Евелінку бачу. Меланія, прошу. Це вже А говорить про те, що... я коли була у бабушки, я бачила, що жилка підлітала до квітків. Тобто, бачите, вже деякі є процеси, які з вами спостерігали. Може, ми не придавали велике значення тому, типу, ну, підлітає до квітки бджілка і підлітає. А що вона робить, ми з вами ніколи не задумалися. А Так. можливо, хтось і задумався. Евелінка, прошу. Я хочу сказати, що у бджілки є 5 очок. Аж Аж 5. а навіщо так багато, Евелін? А ну, як ти думаєш? Невже не вистачить два ока? Чим їх так багато. Щоб бачити всі квітки, певно, Евелінка, щоб не одну, жодну не пропустити. Так, і є ще ручка в Ліночки. Ліночка, привіт, прошу. А мама мені колись показувала, як жінка забирає нектар в лапах. Так, і вона його носить. Вона допомагає квітці, а квітка допомагає їй. Тобто вона прокидає квітку, а квітка їй за це віддячує. Вона дає їй поживні речовини. А ці поживні речовини бджілка, так як у нас, до речі, також важливо, бджілки є колективними. Меланія. Просто мене Меланія звати, я не Малень, і ще хочу сказати, що я з цього нектара роблять мед з жилки. Так, дякую тобі. Ось, дивіться, якщо ми будемо зрівнювати з мурахами, ми говорили, пам'ятаєте, що мурахи є важливими, але бджілки – це єдині в світі комахи, які роблять їжу. Для кого, як ви думаєте? Ану, так? Для кого бджілки можуть робити їжу? Ну, крім себе, зрозуміло. Так, давай, говори.
людей. Молодчинка, дякую тобі. Так, сонечко, саме для людей. Жодна у світі комаха не робить їжу для людей. Це дуже і дуже важливо. Ну, ось так, Ліночка. Що бджілки опиляють плоди, і вони розпускаються. Ось, бач, як гарно перемикнув слайд, навіть нічого не потрібно говорити. Ти вже все розказала. Та? Тобто, коли у нас відбувається процес опилення, у нас квітка прокидається. Це не обов'язково може бути квітка, це можуть бути також і рослини. Тобто, за допомогою бджілок у нас прокидається природа. Це можуть бути рослини, квітки, дерева також. Все це прокидається. Тим паче, якщо ми говоримо, да, у нас зима вже позаду, і от зараз саме час всім прокидатися. От як ми з вами прокинулися, да, на нашому занятті, такі, чи там 5 хвилин після того, як почалося, всі такі прокинулися, всі активні, ручку піднімають. От так і наша з вами природа. Аріна? Із пчол собирають нектар із квітів. Так, дякую. Вони собирають нектар із квітів. Тобто, дивіться, якщо ми з вами говоримо, чи пчолки у нас, вони є неймовірними трудівницями. Але вони не працюють для того, щоб прикинути квітку. Коли вони її прокидають, квітка віддає їм поживні речовини, які вона весь цей час зберігала. А далі ми бачимо, да, те, що можуть робити пчілки. Це саме продукт, який ми можемо куштувати. Тобто, хто знає, як цей продукт називається? А ну, так, ух ти, дві ручки, три ручки. Ого, круто. Круто. Молодці. Давайте рандомно когось. Так, Максим. Мед. Мед. От так от. Дякую тобі. Так, а підніміть, будь ласка. А чо ручки? Ні. А поставте сердечко, хто любить мед. А ну-ка. Поставте, будь ласка. Хто любить мед? А ну-ка. Так, от не бачу. Вже сім, Дмитро Вікторович, сердечок в нас. А, і вісім, Евелінка ще показувала, ручками показує. Меланя, в тебе ручка піднята. Ти ще хотіла щось додати? Ні, я забула упустити. А мед любиш? Мед ні. Ні. А чому? Просто не люблю. Але дивіться, у нас мед також відноситься. Це натуральний продукт, і він відноситься до тих продуктів, на які у багатьох людей є алергія. Тобто, наприклад, не всі можуть пити молоко. Так само не всі можуть їсти, куштувати мед. Ось. В такому плані. Але за допомогою меду, що пчілки, як ви думаєте? А ну-ка, давайте, цікаво почути вашу думку. А що бджілки їдять? А ну-ка. Так, Маланя, прошу. Листя. Листя? Так, один варіант є. Дарі, Аріночка, прошу. Я взагалі-то люблю мед. Аріночка, а що їдять бджілки? Скажеш нам? Вони їдять сон. Вони їдять сон. Пилок? Пилок? Пилок, так. І ще один варіант у нас з'явився. Ліночка, прошу. Вони їдять нектар. Нектар, супер. А хто ще знає? Так, Дмитро Вікторович, більше варіантів немає. Так.
А ні, там ще є підняті ручки. А ну-ка. А, вибачте, Максимчик, прошу. Мед їдять. Мед їдять? Ага, добре. І Меланія піднімає ручку. Меланія, прошу. Мед. Мед. А Евелінка що нам скаже? Пилок з квіточок. Пилок з квіточок. Все ж таки або мед, або пилок. Тепер дивіться, якщо ми будемо з вами, повернемося знову до наших комах. Комахи їдять і листя, і їжу, і мед також. Якщо ми говоримо про бджіл, то вони не їдять листя, вони не їдять їжу. Є головний продукт, без якого вони не можуть. От ми поки до нього не дійшли, ви такі подумайте, можливо, ви знаєте, крім того, що вони їдять мед. Без чого вони не можуть обійтися? От як ви думаєте? О, Аріна вже знає? А що знаю? Я ж тоді почула. Отак. Без чого не може бджілка? А ну-ка. Може бджілка літати. Так, звичайно, якщо... А ще я хочу вас сказати, що бджілка собирає нектар у своєму деречку, я хотіла сказати. А, дякую тобі, сонечко, дякую. Так, ну, у них є спеціальні такі невеличкі мішечки, куди вони збирають. Ось, ми можемо їх відерцями назвати. Але дивіться, тут ще також важливо, дякую тобі, що ти сказала за крильця. Бджілки літають зі швидкістю 25 кілометрів на годину. Ця швидкість – це як ви їдете дуже швидко на велосипеді. От їздив хтось із вас колись на велосипеді? Дуже-дуже швидко. От максимально швидко, як ви можете їхати на велосипеді, ось так бджілка максимально може летіти. А тепер скажіть, це швидко? Чи краще б вона просто так ніжками тин-тин-тин-тин-тин? Так, Евелінка, прошу. Їхала дуже швидко. А скажи, будь ласка, що б швидше було, коли ти їхала чи коли ти йшла піше? Коли би я їхала. Ось. Тому і бджілки так. У них є крильця. Це як у нас є велосипед, у нас з вами немає криль, а у нас є велосипеди, тим паче у нас ще є крутіше, да? У нас є автомобілі. Але, сорян, бджілки на автомобілях, вони можуть тільки пасажирами такі сісти, щоб ми їх кудись підвезли. До когось колись в автомобіль залітала бджілка, а ну-ка, чи було таке? Цікаво. Так, Дмитро Вікторович, я думаю, що за кермом з наші дітки ще не їздять, але буває, звичайно, різне. Так, Максимчик, в тебе ручка піднята. Бджілки їдять нектар і пилок, а ще приносять воду у вулик. І тут Максим робить хедшот. Дякую, так. Так, дякую, Максимчик. Меланія, в тебе ще ручка піднята. У мене просто є два питання захотіла. Ну, ми новини замотали, у мене три є. Коли я їхала на велосипеді, я бачила бджілку, вона теж саме їх зі мною влетіла. А я думав, також на велосипеді їхала. Добре. І ще у машині у мене теж залітало. О, бач. Ну, хитро, да? Якась не дуже працьовита бджілка. Вона так і думає, ага, зараз підсяду до Меланії в автомобіль і з неї поїду, так? Підвезли її, так би мовити. Ось. Тобто, дивіться, найголовніше, бджілки-трудівниці, вони запліднюють рослини, і цим самим вони продовжують життя на землі. Тобто, якщо б не було бджіл, то у нас би не було квітів і рослин. Ось це дуже важливо. Тобто це головне питання, на яке ми відповідаємо. Крім того, що ми знаємо, бджіли нам також дають такі гарні натуральні продукти, мед, але є ще найважливіше, тому що, наприклад, ми без меду можемо обійтися.
Можливо, це буде не так просто, але без квітів, без рослин обійтися ми не можемо, тому що є дуже багато рослин, які є поживними, і ми також їх куштуємо. Ось так, Матвійовичку підняла. А ну-ка, Матвійович, що в тебе? Я їздив дуже швидко на Беговелі. Угу. Ось, добре, дякую тобі, у нас всі швидкісні, Тимур. Так, Тимурчик, прошу. Я хотів сказати, що я люблю фоби. Угу. Так, добре. Аріна? Хотіла запитати, щоб пчели казу-зу-зу-зу і залітають в свої домики і несуть туди нектари. І я так забула сказати. Ось. Дивіться, важливим є те, що прополіс, який вони собі збирають, він корисний також і для людини. Він корисний для наших зубів. Він корисний, коли у нас з вами ми захворіли, і прополіс в бджілок, прополіс – це як ліки. Тобто вони його збирають собі, пилок. І прополіс для того, щоб коли, наприклад, якась бджілка захворіє взимку, то вона могла самостійно вилікуватися. І тому, крім того, що вони дарують нам мед, вони нам дарують також ще й прополіс з пилком, що нам допомагає також, тільки нам єдине, що нам треба з'їсти набагато більше, аніж бджілка. Дивіться, що ми, коли ми беремо з вами ложку меду, для того, щоб ця ложка меду отрималась, треба, щоб 200 бджілок принесли, злітали за цим самим медом. Аж 200, уявіть собі. 200. І це буде всього-навсього просто одна ложка. Ось. Але ж вони маленькі, не забуваємо про це. Так, Олена ручку піднімає. А чому пчола збирає мені нектар? Мені цікаво просто, хотів спросити. Угу. Дивіться, вони у нас, як і комахи, є пчоли, які нічого не збирають. Це шерсть. Тобто вони потрібні для того, щоб допомагати створювати інших бджілок. Є бджілки, які будівники. Вони будують. І є бджілки, які трудівниці. От, тобто ці бджілки, вони займаються тим, що вони приносять їжу. Навіщо вони приносять нектар, пилок і мед? Задля того, щоб годувати тих, хто для них будує, хто для них створює житло. Уявіть собі тільки, у одній родині бджолині знаходиться до 50 тисяч, уявіть собі, як це багато, 50 тисяч бджіл в одному вуйку. Ми з вами це обов'язково зараз переглянемо. Дмитро Вікторович, а поки ми не перейшли до нової теми, в нас ще 4 ручки піднятих. Давайте все ж таки їх піднімемо. Матвійчик. Добре. Матвію, ти поклади ложку, прожуй, а давай ми тебе потім спитаємо. Добре, котику? Бо ти ручку Матвій, піднімаєш і одночасно жуєш. Матвій, напевно, вже мед куштує. Матвійчику, зайчику, ми тебе чуємо. Що ти нам хотів сказати? А я теж їхав на себе на такій скорості, як і пчоли. Ого. Тобі страшно не було? Ні. Ну, це класно, розумничка. Так, Юля, Ющик, прошу. Пчоли не жалять, тому вони добрі. Добрі? Ну, отак от. А якщо Дмитро Вікторович скаже, що якщо їх розізлити, то вони можуть вжалити. Що ви на це скажете? То вони просто захищаються. Не можна ображати нікого, тому що можна потрапити на захист. Так, Аріночка, в тебе ручка піднята. Я хотіла сказати, що мед дуже полезний. А ще я хотіла сказати, що
Мені мама скоро, ми поїдемо через місяць. Ми покажемо, поки папа не привіз ось сюди, у другу війду, і там, і поки ми покидаємо, поки це так, я хотіла сказати. І ще я, і тут я ще хотіла сказати, что теперь у меня тут появляется занятие, я хотела сказать. Дуже тобі дякую, Аріночка. Так, і Меланія ручку піднімає. Меланія, прошу. А жінки їздять квіти. Так, тільки дивіться, вони квіткам допомагають прокинутися. І ще раз, вони їх типу так, вставай, квітка, вставай. А квітка за те, що вони їй допомогли, віддає свої цінні речовини. Але жінка не шкодить квітку, тому що у нас є такі комахи, які є шкідливими для квітів. І вони їх дійсно коштують. І тобто, коли ми знаємо, коли ми квітку зірвали, то, на жаль, вона вже рости не зможе. Але про бджіла так не можна сказати. Бджілки – це ті комахи, які не шкодять природі. Вони навпаки її створюють. У них є також свої недоліки. Віктор, ще Мішаня Вотченко щось знає про бджілок. Мішечка, привіт, сонечко. Це де бджілка там літає? Оце що, на слайді? Зараз. Дивіться, оце щодо недоліків. Бджілки, вони, як і мої, не дуже люблять прохолодну погоду. І не дуже люблять ось таку погоду. Тобто, коли у нас або пустеля і дуже жарко, або коли у нас Антарктида і дуже прохолодно. Тому вони не живуть ось в таких місцях і не живуть, коли дуже-дуже і коли дуже-дуже спекотно. А тепер скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а чому? Ми ж з вами говорили, пам'ятаєте, про комашок, що якщо вони до кучки зберуться один до одної, то їм не буде холодно. А скажіть, будь ласка, а чому вони не можуть тут мешкати? Ось тут і тут. От як ви думаєте? Ну, крім того, що тут холодно, а тут спекотно. А ну-ка, цікаво, ваші думки. Так, у нас у Оленочки піднята ручка. Оленочка, прошу. Я просто хотіла показати вам. Мені бабушка подарила блокнот. Казати. Супер. А що там намальовано, Олен? От це дерево, а от це якісь рослини. От тут внизу. То певно лавандове поле. То певно лаванда, така квіточка. Так, дуже тобі дякую, Леночка, що поділилася. Максимчику, а ти що скажеш? Бо там немає квітів. Максим, ти взагалі просто сьогодні розриваєш. Дійсно. Тому що там для них немає їжі. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, а можуть пчолки ласувати тільки медом? А ну-ка, як ви думаєте? Чи можуть вони взагалі, давайте з вами з'ясуємо, чи бджілки їдять мед? А ну-ка, хто допоможе в цьому питанні? Так, Меланія. Їдять. Дякую тобі, це дійсно так. Ще хтось хоче щось додати? Так, Арінка. Я хотіла запитати, щоб пчоли літають туди-сюди, щоб швидко збирати нектар із квітів. Так. Але у нас іноді виникають обставини, коли квітів немає. От, наприклад, як Антарктида, там дуже прохолодно і там завжди прохолодно. В Антарктиді немає так, як у нас, що взимку холодно, а влітку спекотно. Там завжди холодно. Дійсно, як щойно сказали, бджілки їдять мед, і якщо, наприклад, їх кормити тільки медом, вони будуть
Як ми, коли нам ми не хочемо щось робити, ми з вами лінуємося. Так і бджілки, якщо у них буде завжди мед, вони не будуть знаходити шляхи для того, щоб його добувати. Ну, типу, навіщо? Він же все одно є. І якщо ми з вами заведемо собі бджілок, а підніміть, будь ласка, а є тут у кого, можливо, батьки займаються бджілками, чи бабусі з дідусями? А ну-ка. Чи, можливо, у вас є сусіди, які розводять бджілок? Підніміть так, просто ручку. У вас є такі сусіди, Арін? Да. Ух ти. Так, і у нас виходить три ручки, так? Так, і Меланя вже... піднімає. Меланя, прошу. У мене у бабушки є просто бджілки. Угу. Просто я зараз на матроїчні. Угу. Зрозуміло. Так, і ще у нас Олена ручку піднімає. Так, Оленочка, прошу. Що пчілки прямо поють пісеньку, коли вони жужжат. Угу. Так. Дивіться, якщо ми говоримо, да, наприклад, собачки. Дмитро Вікторович, ще в нас, можливо, є думка у Евелінки. Ми забули. Евелінка, прошу. Я хочу сказати, що мій дідусь робить саду, і там є бджілки. О, ну так, от так дивіться, скільки в нас бджільників тут зібралося. Це дуже круто. Тому що у нас мед – це найнатуральніший продукт, який є в нашій країні. І взагалі наша країна також характеризується тим, що вона входить до трійки тих країн, де пчілки дуже гарно працюють. Тому що у нас надзвичайна природа. Так, Аріна ручку піднімає. Хотіла запитати, що квіти можна ще нюхати. Так. І одуванки теж квіти. Так. І рози. Тільки... Так. Дякую тобі. Дивіться, у нас існує понад 20 тисяч бджіл. Тобто є домашні бджіли. Це ті бджіли, які приносять нам мед. Вони нам допомагають, да, куштувати їх продукти. Є бджіли, які, наприклад, не є домашніми, вони знаходяться в лісах, або вони можуть бути різні за розмірами. Ось, це важливо. Є такі бджіли, які тільки їдять, але мед не приносять. Таких бджіл, як правило, їх із родини просто виганяють. Тому що, ще раз, бджілки – це колективні комахи. І вони можуть існувати тільки вони, коли знаходяться в якійсь великій-великій сім'ї. Коли у нас немає спеціальних вуликів, вони розташовуються там в дерев'ях, можете ось як до прикладу бачити, так? Ось, це ті, які живуть в лісах. Але, ну от не завжди, бачите, оцей варіант у нас, це в нас коли бджілка домашня. У нас є такі соти, і ми бачимо, вони знову-таки, ці соти, це важливо, це створюють самі бджолки. Тобто це ті бджілки, які є будівниками, вони будують для тих бджілок, які носять їжу. І ось вони приносять мед, і ось так в соти його закладають. Так. Давайте. А в нас ще дві ручки. Аріночка, прошу. Угу. Я хочу забулості запитати. Ви знали, що у моєго чому сьогодні день народження? Тільки ми йому відправимо відкритку. Ух ти. Від нас також не забудь привітати. На телефоні маминому. Добре. Mm-hmm. Ну тоді і від нас, від покликівців, всіх також вітай. І Ліночка, прошу, в тебе ручка піднята. Кажи. І такі комахи є, оси. Які? Оси. Не приносять мед, а їдять. Це оси.
Ось. Це, до речі, питання також, да? Типу, навіщо оси потрібні, якщо вони тільки їдять, вони не приносять. Дивіться, оси у нас же схожі на бджіл, так? Але вони меда не приносять. Так, мені ручку підняла. А бджілки можуть пити. Що вони можуть робити? Плити? Пити, так. Да. Ага, пити. Зрозумів. І, Ліночка, давай тебе послухаємо і будемо переходити до важливого. І ще я хочу сказати, що оси ліниві. Тому їдять. Ну, бачите, ну, добре. А ми знаємо з вами, що всі живі організми їдять. Потрібна в першу чергу вода. Тобто неважливо, людина це, комарка чи бджілка. Але так як бджілки, ми знаємо, що мед дуже солодкі, і я впевнений, що кожен із вас, коли скуштує меда, одразу що починає пити? Або чай, або водичкою, так? Запивати, тому що дуже солодко. Ось так. Так, Аріночка, що ти хотіла додати? Я хотіла запитати, що я їла пчолиний мед. Угу. Ну так, от тобі сподобався? Так, да. Ти солодкий. Ага. А ти пам'ятаєш, якого кольору? Бабські дідуські я пробувала. А ви знаєте, що мед буває різного кольору? Буває темний, наприклад, мед. Буває світлий. Не пам'ятаєш, який саме ти коштувала? Пам'ятаєш, золотий, не світлий, темний. Угу. Ось так. Це все залежить від того, дивіться. Це було це. Я навіть не пам'ятаю, я була у бабусі і дідусі. Угу. Не пам'ятаю, який був мед. Дивіться, це все залежить від того, що знаходиться поруч з бджілками. Тобто, у нас є така рослина, як гречка. От вона темна. Тому, коли бджілка її починає висолити, і мед у неї виходить темний. А є, наприклад, така рослина, як соня. Ви бачили всі, яким він кольор. Тому у нас і мед такого кольору. Але водичка для них є надважливою. Ось ми бачимо варіант, коли бджілки є домашні. У них є спеціальні будиночки. І в одному такому будиночку, уявіть собі, вміщується до 50 тисяч бджілок. Це дуже-дуже-дуже багато. Ось. Далі. Ось ми бачимо такий будиночок. Ось цей будиночок ми бачимо, да? Є дверчата, там, де вони можуть вилітати і залітати. Це дуже важливо. Тобто такі у них домівки. Це ми говоримо за бджілок, ті, які не знаходяться в лісах, а живуть сім'ями. Тепер дивіться, ми там говорили за те, що бджілки можуть танцювати. Так, вони інколи танцюють. Якщо собачки в нас гавкають, вони можуть коли одна лає, інша може зрозуміти, то бджілки танцюють. Вони також можуть рухатися крильцями, і від цього у нас буде відходити певний звук. Ось. А також ми на початку заняття з вами згадували про те, що в них 5 оченяток. Це для того, щоб коли ви, мабуть, коли їхали дуже швидко на велосипеді, то вам було складно подивитися, що ліворуч, що праворуч, що попереду, що зверху. Бджілка за допомогою того, що в неї 5 оченяток, вона бачить на дуже-дуже багато кроків вперед. А якщо конкретно, то на відстань до 1 кілометр. Ось. І це дуже-дуже круто, це їй допомагає орієнтуватися, де, наприклад, є хижа. Так, Матвій, ручку піднімає. В мене дідусі може культувати бід і дитим запивати. Ось. Може бути і такі, а? Але дивіться, да? От, і з того, що важливо,
близько 2 склянок води потрібно в день одній бджолиній родині. Тобто, ось у нас бджолина родина. Ось цьому ящичку потрібно 2 склянки води на день. І це, я вам скажу, немало. Це реально немало. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю баночку, яку ми бачимо, да? І у нас, наприклад, знаходиться ось стільки вуликів, тобто сімей, то не вистачить водички, і тому водичку треба дуже-дуже багато її підливати, або знайти таке місце, де вона є. Так, Ліна. Пчолки танцюють для того, щоб показати другим, де велика поляна квітів, щоб не збирати нектар і принести його вулиці, зробити, і потім із нього мед. Так. Ось, бачите, тобто і ще раз повертаємось до того, що вони працюють разом. Тобто нема такого, що хтось із бджілок просто нічого не робить, відпочиває, а хтось працює. Ні. І от вони як монахи. Вони все роблять колективно. Так, Аріна ручку піднімає. Хочу запитати, що откуда беруться пчоли, тільки запитати. Просто запитати. А, добре. Звідки беруться бджілки? Дивіться, бджілки, по-перше, вони потрібні для того, щоб у нас з вами прокидалася природа. Якщо вона не буде прокидатися, то, ну, якщо не буде природи, наприклад, не буде звірям, що їсти. Тому нам просто необхідні були такі комахи, які могли це робити. І це дуже важливо, тому що сьогодні є тільки бджілки, вони це можуть здійснювати. Як вони створюються? Є одна велика така бджілка, яка називається маткою. І вона народжує дуже-дуже-дуже їх багато. Тобто вона, все, що вона робить, це тільки народжує бджілок. Дивіться, чому вона народжує дуже багато? Бджілки живуть, і це дуже сумно. Одна бджілка живе від 4 до 6 тижнів. Тобто трішки більше, ніж один місяць живе бджілка. А знаєте, чому так? А ну-ка, як ви думаєте, чому бджілки так мало живуть? Чому вони не живуть дуже багато років? А ну-ка. Так, Меланія, прошу. Я хотіла сказати друге запитання, що спілка цього, вони потім воду і пилка роблять мед. Так, але увага! Це робить мед не людина, це робить мед бджілка. Тобто людина мед тільки забирає. Бджіли самі собі роблять мед. І він вже солодкий. Оце також важливо. Тобто, якщо підійти до вулика, дивіться, але знову-таки треба знайти той момент, коли ці соти будуть порожні. А такого майже ніколи не буває, тому що завжди є бджілки, які охоронці, тобто вони охороняють. І дивіться, ось це можна, його не треба нічого з ним робити. Ви просто берете його і їсте. Навіть соти можна їсти. У ці соти, що ви бачите, їх можна їсти. Можливо, хтось із вас куштував морозиво із соль. Куштував хтось чи ні? Якщо ні, спробуйте. Сотове морозиво, так і називається. Його можна тільки в пасічників знайти. Тобто це ті люди, які займаються бджілками. Так. Олена, щось хоче запитати? Я хотіла запитати, що у мене моєї бабушки у дідушки нету мьода. Ну, я їла мьода. Я навіть додаю в чай і в мьод. Так, це ж корисно. Ми вже з вами говорили про те, що... Він сладкий мед. Звичайно. І найголовніше, що там немає цукру, тому що там все природне. Ось що важливо. Тобто це від природи, тому він корисніший, аніж цукор. Якщо у вас буде можливість обирати між цукором і медом, то, звичайно, якщо у вас немає ніякої алергії на мед, то тільки обираємо мед.
Ось. Дивіться, чому пчілки так мало живуть? Вони дуже тяжко працюють. Дуже-дуже тяжко працюють, і вони завжди працюють. Ми вже з вами говорили про те, що відпочинку у них немає. Тому у нас деяких людей і називають бджілками, бо вони також дуже-дуже багато працюють і взагалі не відпочивають. У них є небезпечні місця. Типу, як ви знаєте, що не треба перебігати дорогу в місцях, де цього робити не можна. Взагалі намагатися перебігати дорогу – це таке собі заняття, тому треба бути уважним. В бджілах теж саме з водичкою. Тому що вони можуть втопитися, вони можуть потрапити в якусь халепу і не випливти з неї. Дуже багато біля води, там, де вони п'ють воду, п'ють і багато інших тваринок водичку. І, наприклад, слон такий, коли п'є воду, він може не побачити, що там є сидить бджілка, і наступити на неї. Але знову-таки, пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що бджілки є колективними. І якщо навіть великий слон образить якусь бджілку, то одразу прилетить її компанія. І що вони будуть робити зі слоником? Жалити його. Вони будуть захищати свою бджілку. Це також дуже важливо. Так, Аріна? Хотіла запитати, що як я не помню, коли я бачила бджілок, у них шапки дуже ровні. Я хотіла щось запитати. А ще я хотіла запитати, що пчоли, я знаю, що я где-то бачила пчол, тільки не помню. Но я хотіла ще сказати, що пчоли дуже корисні. Я хотіла так запитати. Але дивіться, знову таки, навіть коли ми бачимо, що вони щось гарно роблять, це дуже багато часу вони на це витрачають. І вони, якщо ви дивилися, вони дуже за собою слідкують. Тобто у них немає бардаку якогось. Вони завжди і завжди за собою прибирають. Це також дуже важливо. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні зрозуміли, наскільки саме важливі ці комахи в нашому житті? Ану, похитайте головою або палець догори, хто зрозумів. Супер, бачу, що всі хитають, що всі зрозуміли. Розумнички наші. Я дякую вам сьогодні за вашу допитливість, тому що ми дійсно сьогодні з вами поспілкувалися на одному рівні. Щось ви розповіли про бджілок. Тому що було такі випадки, що мій наступний слайд – це вже було те, про що ви говорили. Ось. А це дуже і дуже добре, тому що ті, хто нам допомагають, тваринки, ми маємо їх знати і не ображати. Ну, тим паче, якщо бджілок ображати, вони також, коли їх ображають, вони також починають ображати. Тому не ображайте бджілок, слухайтеся батьків і будьте розумниками. Дуже вам дякуємо, Дмитро Вікторович. Ви, мої розумнички, просто неймовірні і знаєте так багато всього, що треба ще у вас ще повчитися. Але ми обов'язково це зробимо на наших наступних заняттях. Всіх цілую, обіймаю, всім до нових зустрічей. Всім па-па!